нацменшин засідала русинська організація, котра славила Егана, защитника русинов у Австромадярщині. Які основні моменти того собрання? Дійсно, знаменитий Еган, захисник прав русинського народу в час Австро-Венгрії, зіграв важну роль. Іменно тоді він став на защиту людей, котрих обманом забирали землю, як тепер в Україні. Коли приймаються закони, що земля тепер вже як об'єкт продажі, тобто останнє національне багатство. Благодарні русини поклали йому пам'ятник на виході з села Барвінок. Звісно, потреба давати оцінку олігархам 19 віка треба. То ті олігархи, котрі грабили туди народ. Ну, але кудись дінемо од нинішніх олігархів, котрі граблять нині наш народ. А не можна них ніч казати, бо олігархи нараз жалують у спецслужби, а ті йдуть нараз захищати їх права. Права національної меншини треба захищати, а от їх треба захищати. Скоріше треба дати оцінку нинішнім недругам русинів в Україні. Це українські олігархи, котрі прихватизували в Україні все, що лише може. І владу, економіку, і стали нищити навіть ліси Карпат. Ну, якщо десь там нищать або продають чорноземи, навіть доплачують українці центральної частини. Но олігархи і вандали стали вирізати ліси Карпат. Що наробили перед Карпатами і в Карпатах, то серце болить. Спеціальні комп'ютери видять кожне дерево і як лисіють Карпати. Вандали не бояться ні прокуратури, ні судів, ні СБУ, нічого. А ті і не дивляться, як Карпати гниють, пропадають. Ну, а хто живе в Карпатах? Русини. Це наше середовище життя. По міжнародним законам влада не сміє руйнувати середовище, національне середовище народу русинів, які живуть у всіх Карпатах уже тисячі років. А зато й не хочуть русинів визнавати, аби ми русини не мішали олігархам розкрадати державу та й Закарпаття окремо і наші прекрасні карпатські ліси. Хто би міг стати днесь Еганом для русином в Україні? Уви, такого не видимо. Все то добре, но у рішеннях, як ви звідали організаторів русинів, проскочила й провокація. Це нам напоминає дуже спосіб формування мислей так званих українських укропатріотів, котрі дозволяють собі виражатися про людей другої національності неуваження, обобщаючи і в будь-якій образливій формі, наприклад, проти євреїв Закарпаття. Взагалі, типа Конституції Філіпа Орліка, от що вони пишуть учасники Круглого столу, констатували, що, цитую, «Верховинська акція лишила глибокий слід в історії Подкарпаття і може повісти сміло, що які би не були її цілі її автора, силу, ефективність, і признали то те, проти кого вона була направлена. І через 30 років русини тямили Егана, спасителя русинського народу, а обезкровлені жидуські махлярі ненавиділи його, айбо честували. Було підкреслено, що паразитне жидуське махлярство по верховинській акції нігде ж так і не стояло на тверді ноги, так і не поновилося. Ми от цих русинов Закарпаття заявляємо, що такі вираження нині недопустимі. Вони, по-перше, неточні в історичному плані, в юридичному плані. І не вважаємо нині євреїв ворогами русинов. Вчинки окремих лічностей не можуть приписуватися всьому народу. Отже, вважаємо, що це може бути свідомою провокацією, спробою вбити клина недовіри, роздора і ненависти між євреями і русинами Закарпаття. У нас у русинів є давній традиційний мир з усіма народами і меншинами Закарпаття, і надіємося, що такий мир нам удасться сохраняти, в тому числі з євреями, які, як і русини, в австрійських концлагерях смерти умирали тисячами і мільйонами.
Так і євреї, так і в австрійських гітлерівських концлагерях смерти по типу русинських також винищувалися. Тому нам є що вспомнити і мити за вухо історичних австрійців, бо до сих пор Австрія глухоніма не хоче покаятися за свої злочини проти русинов. І злочини німців проти євреїв уже зафіксовані, а от, уви, так і не далися нині австрійці, повісти ж признаються за акції геноцида русинського народу в 19-му, началі 20 віка.